приводу останніх новин цього тижня з окупованого Криму, це перше, 1939 українських дітей росіяни вивезли з окупованої Херсонської області до Криму під виглядом захисту від війни. Про це повідомив голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Всіх дітей розмістили на території окупованої Євпаторії. Також росіяни надали до різних установ інформацію про те, що треба збирати одяг для них, хоча їхні батьки перебувають у Херсоні, і вони чекають повернення своїх дітей додому. Давайте послухаємо пряму мову. Для громадян Російської Федерації Херсонської області вони надають допомогу 100 тисяч рублів і сертифікати на житло. Для чого це вони роблять? Ну, по-перше, це інформаційно. Також вони дають інформацію, що ми захищаємо дітей. По-друге, на мой погляд, вони фіксують або моніторять, скільки громадян Російської Федерації зараз в Херсонській області знаходяться на території Криму, окупованого Криму. Третє, вони, на мій погляд, таким чином прикримлюють чоловіків для того, щоб їх далі мобілізувати і направляти на фронт, воюємо війну про України. 29 жовтня зафіксували кілька вибухів біля Севастопольської бухти. Відео з камери спостереження показує дуже потужний вибух в районі стоянки кораблів. В Міноборони Росії повідомили, що в атаці на Севастопольську бухту було задіяно 9 безпілотних літальних апаратів та 7 автономних морських безпілотників. Внаслідок вибухів в Севастопольській бухті були пошкоджені 3 кораблі Чорноморського флоту Росії. Про це повідомив військовий експерт, полковник запасу ЗСУ та льотчик-інструктор Роман Світан. Давайте послухаємо пряму мову. І один із кораблів, який повреждений, это флагман, носитель 8 калибров, то есть это та машина, которая была стартовой площадкой для ракет, которые уже последние несколько месяцев уничтожают украинскую инфраструктуру и губят наших людей. То группа кораблей, которые есть в Черном море, она конечна по количеству. И, естественно, потеря хотя бы даже одного корабля очень болезненно бьет по Черноморскому флоту. Это не могла быть, так сказать, провокация России для того, чтобы приурочить к выходу из зерновой сделки. «Укрпошта» випустила нову марку «Кримський міст на біз». Про це повідомляє гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський у Телеграм. Тираж марки складає 300 тисяч аркушів або понад 2 мільйони марок. Однак більше 70 тисяч аркушів вже продали за передзамовленням. Ці марки скоро отримують власники. Купити марку можна буде у всіх міських відділеннях та в онлайн-магазині «Укрпошти». В окупованому Севастополі власник дельфінарію Володимир Калні-Болоцький викинув дельфінів в море. Аргументував вчинок тим, що йому дорого їх утримувати. Відео виклала у Фейсбук Українська служба інформації. Як виявилось, савці розважали відвідувачів, але дохід почав падати. Коли дельфінів стало нічим годувати, бізнесмен вирішив їх позбутись. Один із дельфінів був поранений. Відомо, що двоє з дельфінів прибилися до берега і їх знайшли. Ще двох шукають спеціалісти. Давайте подивимось відео. Все, спасибо вам большое, огромное. Всего доброго, до свидания. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують популяризацію української символіки на території окупованого Криму. Активісти розклеюють листівки з написами «Ялта – українське місто», «Євпаторія – українське місто», «Феодосія – українське місто» та «Україна переможе». Цитую, «Ми обов'язково звільнимо Крим. Ми повернемо цю частину нашої держави не лише до загальноукраїнського простору, а й до загальноєвропейського». Йдеться в повідомленні. Наразі в мене вся інформація за цей тиждень. Дякую. Настю, дякую тобі дуже за цей огляд. Нагадаю, що з нами на зв'язку була журналістка «Суспільний Крим» Анастасія Рашко. Більше інформації можна знайти також на діджитал-платформах «Суспільний Крим». Є сайт, на якому зібрана вся інформація, є також аналітичні статті, також є телеграм-канал, є ютуб. На ютубі ми також зберігаємо ці огляди новин за тиждень. Якщо ви пропустили не спочатку, можна там також їх знайти.